1 вересня до Харкова приїде російський хіп-хоп-виконавець Елджей. Його виступ закриє літній сезон концертів та вечірок в одному з клубів міста. Репер виконає наживо свої кращі хіти. Серед найвідоміших треків виконавця – «Розове віно», «Рвані джинси» і «Мінімал», кліп на який з квітня зібрав більше 22 мільйонів переглядів на YouTube.